Каталонці вкотре домагаються незалежності. Напередодні десятки тисяч людей знову вийшли на вулиці Барселони. Більшість із них одягли жовті футболки. Саме цього кольору найбільше на прапорі Каталонії. Демонстранти вимагають проведення позачергових парламентських виборів. Раніше було прийнято рішення скасувати референдум про незалежність, запланований на 9 листопада. Натомість вирішили влаштувати суспільне опитування, результат якого не матиме юридичної сили.